Німеччина – країна, що надихає та об'єднує. Такі враження отримують відвідувачі заходів, присвячених тижням Німеччини в Україні. У Дніпрі вже відбулося відкриття виставок у музеях, кілька зустрічей з німецькими політиками та економістами. І з великим успіхом пройшов концерт тріо камерної музики «Оберон». Після виступу у філармонії музиканти провели майстер-клас для студентів Дніпровської музичної академії. І з ними зустрілася і наша знімальна група. Очікував тріо «Оберон» разом із нами і генеральний консул Німеччини Вольфганг Месінгер. Його привели в музичну академію не лише обов'язки. Я люблю класичну музику, але не тільки, теж люблю рок. Організацію мистецьких та просвітницьких заходів пан Месінгер називає нетиповою роботою для свого дипломатичного закладу, адже Генеральне консульство займається великими економічними та гуманітарними проектами, допомогою мешканцям зони АТО, налагодженням промислового співробітництва підприємств наших країн. Зараз же сили спрямовані на проведення понад 50 культурних заходів у рамках тижнів Німеччини в Україні. Ну, це теж не обична робота для дипломатів. Ну, я люблю эту работу, потому что я чувствую первое, что у украинского стороны это очень открытие, готовность работать, сотрудничать с нами. Німецька тема цими днями об'єднує багатьох людей у Дніпрі. Нові знайомства відкривають для учасників заходів нові можливості. Студентки ДНУ Ганна та Юлія виявили бажання допомагати з перекладом під час спілкування з гостями. Мені язик ще подобався в школі. Я робила на нього великі ставки, тому що він мені подобався його вивчати, і мені це вийшло дуже добре. І опит, і вся дійсно атмосфера просто замечательна. І тут очутитися, і познайомитися. Це честь познайомитися з такими людьми, музикантами. Тріо «Оберон» – це троє музикантів різного етнічного походження. Віолончелістка Антуанета Еммануїлова – болгарка. У 7 років переїхала з батьківщини до Німеччини. Навчалася грі на інструменті у відомих музикантів. Зараз сама веде клас віолончелі у місті Росток. Хенія Землєр, берлінська скрипалька, отримала численні нагороди відомих європейських конкурсів. Гастролювала у Японії, США. Її запрошують у Шотландію і Швецію для роботи у симфонічних оркестрах. Вона всюди встигає, але із особливим задоволенням грає у камерному тріо. Піаніст Йонатан Анер – уродженець Ізраїлю. Також з дитинства вигравав численні конкурси. Його називають унікальним камерним музикантом. Зараз Йонатан – професор Берлінської академії Ганса Айслера. Із задоволенням проводить майстер-класи. Вважає їх основою роботи викладача. Мы научим их в первую очередь слушать, потом мы будем смотреть на их работу, и в случае, если что-то не будет получаться, мы будем им подсказывать. Вот. Но все равно мы очень довольны и ждем этого момента, и думаем, что все пройдет благополучно. Чекають на майстер-класи студенти та викладачі Дніпровської музичної академії. Выступление, только не просто выступление для зрителя, а выступление под пристальным глазом профессионалов, как бы. И это даже может быть гораздо ответственнее. И готова к такой тщательной работе и работе над деталями. Наступного дня тріо «Оберон» поїде з Дніпра. Наші музиканти і організатори культурних зустрічей мають надію, що у німецьких колег залишаться добрі спогади про українське місто та його людей. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.